Привіт, Україно! Невеличкий відеоогляд з запчастинами, які ми виставляємо на продаж. Тут запчастини на двигун SMD, трошки там на комбайн Ниву і залишки від запчастин на UMZ-6. Так як ми не можемо коригувати відео по мірі продажу тієї чи іншої запчастини, наявність бажаної вам запчастини разом з ціною дивіться в описі під даним відео і в першому коментарі буде закріплено. Тобто, припустимо, якщо паливного насоса на UMZ вже не буде на той час, коли ви захочете його придбати, його не буде і в списку, а на відео він буде. Ось так от, в декількох словах. Значить, тут ми перелічимо наявність, що є, і, повторюсь, знову ж таки, ціни будуть в описі. І наявність їх по списку. Значить, головка SMD-14 без клапанів була, в принципі, робоча, але один чорт же ж, клапани нові треба купувати і перевіряти, і плоскості, і все по-любому. Голова, насос масляний в двигун SMD. Далі у нас по UMZ залишилася кришка з ричагом на пускач, ось така. Більш детально вже ви, я думаю, розумієте, що за чого. Шків колінвалу D65, патрубок водяний, який стоїть зі сторони паливного насоса. На передню балку підвіска, коротше кажучи, двигуна передня. Фільтр грубої очистки палива на будь-який же ж трактор, ясна справа. Ричаг вимкнення і включення НШ-32 на D65. Трубки паливні високого тиску і забратки з форсунок на UMZ. На UMZ, по-моєму, трубок у нас комплект. Так, 4 штуки є. Значить, ось такий ось вихід, це з блоку, виходить, патрубок теж на воду. Ось такий це з пускача, по-моєму, на пускач ставиться, чи ставився колись. Ще один ричаг вімкнення інша. Це таке, це вали на масляний насос на D65. Ну, це такі запчастини, що, звісно, не ламаються, але, то таке, може комусь і потрібно. Кріплення гідробаків, сам піддон на двигун, ми його вже показували раніше, ось такий ось він запаяний в одному місці, а так, в принципі, не тік, нічого, все нормально було. Далі у нас мається паливний насос під відновлення, його треба, міняти плунжерну пару на D65. Далі, три шатуни SMD є. Привід НШ-32 на SMD, привід НШ-10 на рульове, на SMD теж. Далі, що у нас? Переднє оце коромисло теж на двигун, кріплення SMD. Циклон старий з Юмзика, з D65. Так, шестерні двигуна, дві паливних є, одна отака узькіша шестерня, зараз отак покажу. Одна отака узенька на паливний, а друга отака ширша є. Всі написано, обидві SMD-14. І ось такі, це шестерня на розпорідвал. Шестерні бажано комплект. Це, по-моєму, на НШ-10, можливо, на привід ставиться. Не знаю, точно, не пам'ятаю. Паразитка. І це на колінвал, по-моєму, да, Ір? По-моєму, дві, да, на колінвал. Це, по-моєму, на колінвал під шпоночку, на привід насоса ж, виходить, і на цей, і далі на шестерні, колінвал. Значить, кришка така з редуктора пускача SMD разом з цією шестереночкою, там, з підшипниками, як валяється, ціленька, не лопнута, все нормально. Кришка елеваторів, неважливо, чи колосового, чи зернового, на Ниву, нова. Розпридвал SMD, в принципі, не це. Торці ще не вибито. Знятий він був з робочого двигуна. Ми купляли колись двигун на запчастини. То, в принципі, я думаю, ще нормальний повинен бути.
Далі у нас проставка, виходить, між передньою, ну, на двигун напередок, на СНД, на передню кришку, перед передньою кришкою, точніше. Далі трубка. Трубка це на інша 30. Ні, це не на інша, це з сетова. На D65 на радіатор масляний. О, згадав я звідки вона. На радіатор масляний. Далі у нас ну, клапани цей коромисла на СМД 14. Ну, не 14, а взагалі на СМД. Коромисла є. Бендекс. Далі. Це у нас, тут у нас в пакеті, виходить, чи в мішку, клапанний механізм повністю в зборі зі штангами, з пружинами, з коромислами на UMZ D65. Повністю комплект. Так, редуктор пускача на СМД. Ну, можна сказати, в зборі не вистачає. Тут, по-моєму, а ні, хоча стоїть ось сюди, ця ручка стоїть, може тут і все. Ну, по-моєму, навіть все, ну то я подивлюсь за кадром вже, якщо що, напишу більш детально в описі. Клапанний механізм, виходить, з штовхачами, штангами, пружинами на СМД. Тут навіть тут комплект 100% буде, отут разом з цими, ну, з верхніми цими тарілочками. З цими сухарями, з усім, як повинно бути. Це боковушка у нас на СУПН, на висіваючий апарат, кому потрібно може. Так, давай я пройду далі. Передня кришка двигуна СМД. Отак, в такому вигляді, в якому ви її бачите. Ось така. Колектор. Ось такий ось на СМД. Ну це, по-моєму, я не знаю, у нас, по-моєму, другої форми якоїсь. Ну, дивіться, кому треба, як то кажуть, той зрозуміє, на який це. Ну, по-моєму, це на 14-й є випускний. А може і ні, можу помилятися. Ну, СМД це точно. Тут навіть, ні, СМД тільки маркировка стоїть і все. Заливна горловина алюмінієва на СМД. І сам піддон. Ну, піддон тут взагалі, по-моєму, ну, знизу так ось, нічого нема, не паяний, варена була зливна оця. Ну, не текла, це, повторюсь, такий двигуна, знято був, який брався на запчастини. Ось, в принципі, і все по барахолці, так звані наші. Кому що цікаво, номери телефонів залишу в описі теж, недалеко там від цін. Дзвоніть, питайте, ціни будуть написані навпроти кожного найменування товару. До побачення.